Ručka. Podruga. Sestra. Ryba. Radio. Brat. Večer. Ranok. Richka. Tarilka. Večeria. Garячий. Зараз вечір. Це стіл. Тут смачна вечеря. Тут стоїть тарілка. Лежать ніж і виделка. Тут хліб, булка, масло, а там сир. Там стоїть чашка. Там гарячий чай. Це гарне місто Київ. Київ – це українська столиця. Тут зелені сади й парки. Там сучасні заводи, школи, старі нові будинки. А тут велика річка. Це Дніпро. Зараз ранок. Дуже гарно. Тут міст. Я люблю місто Київ і Дніпро.